Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Любов Залюбовська, координатор навчальних проєктів громадської організації «Global Office», є гости нашої студії. Вітаю вас. Доброго дня. Любове, моє перше питання до вас. Чому українці масово не говорять англійською? Масово можна трішки уточнити. За останнім дослідженням Британської ради лише 7% українців, запитаних українців, говорять англійською мовою на вільно, тобто на рівні upper intermediate, мінімум або advanced. Це, звичайно, мало. Порівняно з іншими країнами, більше європейськими країнами, особливо скандинавські країни, вони більш вільно володіють іноземними мовами, англійською в тому числі. Існує шкальний рейтинг, правда? Існують рейтинги, рейтингів було багато, вони деякі більш надійні, деякі менш надійні. Але за останнім, наприклад, я читала останні кембриджські дослідження з приводу володіння іноземною мовою різних країн, можна в порівнянні, там дуже цікаве дослідження. Так ось, якщо дивитися Україну про володіння бізнес англійською мовою. Тому що, мабуть, ті люди, які все ж таки володіють, вони вивчають в основному для роботи. Тому що має бути висока мотивація для того, щоб вже в дорослому віці почати вивчати іноземну мову. Ось, то там в Україні дуже непогане становище насправді. А проблема в тому, що в нас є проблема в школах, в методиках викладання. І над цим ми працюємо. І насправді сьогодні я приїхала для завершення пілотного проєкту, який саме був направлений на покращення рівня володіння, рівня викладання, методики викладання іноземної мови в школах. Саме ми проводили проєкт з Чернівецьким університетом, зі студентами 3 та 5 курсу, для того, щоб в інтерактивній формі показати їм, що таке комунікативна, інтерактивна методика викладання англійської мови. І цей проєкт вдало в нас завершився, дуже гарні відгуки, як від студентів, від вчителів, і зараз думаємо над тим, що робити далі, як продовжувати. Ось також ми працюємо над тим, щоб показати можливості також дорослим по всій Україні, які є можливості вивчення іноземних мов, англійської, зокрема. Які є курси, які пропонують, які школи пропонують або розігрують безкоштовні місця, де можна подивитися фільми мовою оригіналу, як можна потрапити на найбільший урок англійської мови. Наприклад, в минулому році ми намагалися побити рекорд Гіннеса і влаштували в результаті найбільший масовий одночасний урок англійської мови по всій Україні, в якому взяло участь більше ніж 6 тисяч людей зі всієї України. Так. Тобто, показуємо можливості, платні, безоплатні, де ви можете, онлайн, фейс-ту-фейс, той режим, який буде вам найзручніший. Але все ж таки, я ж кажу, тобто основний момент в дорослому віці має бути досить серйозна мотивація. Тому, мабуть, цей дослідження Cambridge English показало, що в бізнес-сфері насправді в нас все не так вже й погано. Тобто треба працювати, щоб українці показати українцям для задоволення, чому треба і чому можна вивчати іноземну мову. Багато українців намагаються вивчати іноземну мову для того, щоб виїжджати за кордоном, але це порівняно з роботою значно менша мотивація, звичайно. Любове, я так зрозуміла з ваших слів, то основна причина, чому українці, не так багато українців розмовляє саме англійською мовою, це ще криється там далеко в школах, так? Звичайно, неправильно вчителі викладають. Так, і в політиці, як саме? В політиці держави також. Чому, наприклад, в Європі, якщо ми побачимо, то ми, наприклад, німці дуже гарно володіють іноземними, скандинавські країни дуже гарно володіють іноземними мовами. Тому що є політика Євросоюзу, там є окремий мовний відділ, який працює над тим, щоб покращити рівень володіння іноземними мовами. Тобто там політика направлена на те, щоб кожний випускник школи, крім своєї мови, вільно володів ще двома іноземними мовами. Мовами країн-сусідів цієї країни, щоб вони могли більш вільно спілкуватися один з одним. Тобто в результаті ми бачимо покращення в цілому рівня володіння іноземною мовою, англійською, зокрема, тому що це мова міжнародного спілкування. Але, звичайно, треба працювати зі школами. Тому що наша школа досить таки old-fashioned, тобто в нас вчителі зафокусовані на навчання мові, коли треба фокусуватися на мовленні. В нас вчителі сфокусовані на предметі, коли треба фокусуватися на учневі. Тобто, і треба ось цей підхід змінити. Угу. А як вам така ситуація, яку можна часто зустріти в наших українських школах, коли вчитель англійської мови не вільно розмовляє англійською? І це також проблема, і тому проблема
ми нам намагаються насправді є багато освітніх організацій, які працюють в Україні, які проводять регулярні тренінги, що дуже користуються попитом. Це тренінги з носіями мови, коли приїжджають лектори з-за кордону, і тоді вчителів є можливість практикувати. Але насправді це могло бути виправдання ще 10-15 років тому. А зараз погане володіння через те, що немає де почути автентичне мовлення, це не є виправданням. Тому що в нас працює інтернет, в нас є телебачення, в нас є багато медіа, де можна знайти, в нас багато є ресурсів, де можна знайти автентичне мовлення і де можна практикувати не лише своє читання, а також аудіювання. А це автоматично впливає на говоріння, тому що чим більше ми слухаємо, тим більше ми усвідомлюємо, тим більше наш мозок працює і автоматом видає так, як треба. Тобто, тому це бажання вчителя самовдосконалюватися і бажання вчителя працювати над собою для того, щоб досягти певних результатів в тому числі. Тобто не обов'язково жити за кордоном. Любов, як ви гадаєте, можливо така ситуація на законодавчому рівні от закріпити цю неможливість викладання англійської мови людиною, яка нею не володіє? Я не думаю, що це наразі можна закріпити на законодавчому рівні. Я не думаю, що це взагалі законодавчий рівень. Я думаю, це рівень прийняття на роботу спеціалістів. Тобто ми приймаємо за певними критеріями. Так? Тобто вчитель має володіти своїм предметом. От вчитель англійської мови. Тут питання. А тут питання. Але з іншого боку, це якось ввести таку, так, заборону, не знаю, тестування. Хай при працевлаштуванні обов'язково директор проводить певні тести. Але зараз в новому законі якраз йде мова про сертифікацію вчителів. Mm-hmm. Тобто сертифікація означає, що вони мають пройти не просто навчання, як це є зараз, а вони мають не просто підтримати свій... Забула, як вони називаються. Тобто вони не просто мають пройти акредитацію і отримати документ, якої категорії вчитель він є на даний момент. Тобто вчитель має пройти сертифікацію. І тут питання в тому, тому що сертифікувати треба не лише знання мови, а й знання методики викладання. Тому що можна чудово володіти мовою і при цьому не вміти викладати предмет, а можна і навпаки. Можна володіти методикою, бути вчителем від Бога, але не володіти предметом, не володіти. І такі вчителі є. І насправді такі вчителі, мабуть, частіше виграють якісь там державних конкурсах тощо, тому що вони показують більшу фаховість за рахунок володіння методики. Хоча тут в даному випадку все ж таки треба знаходити треба працювати над обома сторонами професії, і над предметом, і над методикою викладання предмету. Любова, минулий рік президент наш Петро Порошенко оголосив роком англійської мови в Україні. Так? Так. Щось цей рік дає якісь певні результати? Наскільки він є дієвим? Один всього рік. От він щось змінив, як ви гадаєте, для українців? Ми під кінець року ми замовили TSN дослідження саме з цього приводу, щоб подивитися, чи щось змінилося. Ага. Так ось, це дослідження серед опитаних осіб. 30% опитаних осіб сказали, що вони почали вивчати англійську мову саме протягом 2016 року. І ми хочемо вірити, що хоча б частково ці 30% почали вчити англійську мову через ту роботу, яку ми проводили в тому числі. Знову ж таки, я не можу тут не згадати про наш, мабуть, наймасштабніший проєкт – це GoCamp, який ми почали як пілот в минулому році. І в минулому році до нас на літні мовні табори, пришкільні табори, які організовують школи для своїх дітей, приїхало 120 волонтерів з 40 країн світу для того, щоб попрацювати з дітьми, спілкуватися з дітьми таким чином, не просто покращувати їх мовлення, а також подолати мовний бар'єр і також зробити нашу країну більш толерантною. Угу. Тому що я, знову ж таки, недавно читала статтю, не згадаю, яку саме, але там було написано про те, що українці на словах толерантні, але доходить до конкретних питань, конкретних справ, то ми показуємо, що ми не такі вже є відкриті до інших національностей. Тому треба також це долати, тому що якщо ми хочемо, щоб світ сприйняв нас, ми маємо сприйняти світ в його багатогранності, який він є, що є не лише, тому що багато шкіл, наприклад, в минулому році в нас брало участь 127 шкіл,
І багато шкіл не потрапили до проєкту через те, що вони хотіли виключно носія мови до себе в школи. Я кажу, ну є багато людей, які спілкуються англійською на високому рівні, але не є носіями мови. Тобто вони вивчили мову так само. І вони, ці люди, вони ще більше мотиватори для дітей. Тому що вони можуть своїм прикладом дітям показати, що я це зробив. Я вивчив мову, ми зараз спілкуємося іноземною мовою. Тобто і цієї мети, ось подолання мовного бар'єру, насправді ми досягли, тому що всі три сторони, які от брали участь в кемпах, це волонтер, школа як організатор і власник так, табору, і діти, які брали участь, вони всі сказали, що цей мовний табір зробив так, що я... подолав мовний бар'єр. Тому що коли немає іншого способу, ніж спілкування, ніж іноземна мова, ти починаєш з жестів, починаєш як завгодно. І що дуже важливо, під час табору ніхто не коригує помилок, тому що помилки взагалі не важливі. Важливо те, чи була досягнута комунікація, чи змогли вони зрозуміти один одного. Це важливе. А помилки – це другорядні. Ми не можемо, немає навчання, неможливо навчання без помилок. І знову ж таки, це одна з проблем школи, з якою треба боротися. Не можна постійно зациклюватися на виправленні помилок, тому що в нас постійно ми виправляємо помилки. Саме тому в нас мовний бар'єр в результаті, в нас ми 11 років вчимо мову і в результаті ми нею не розмовляємо. Тобто не тому, що діти не знають лексики або граматики, тобто якщо дати лексико-граматичний текст, вони можливо його зроблять, але тому, що вони бояться говорити, тому що за кожним словом слідкує вчитель, який записує все і віднімає бали, ставить меншу оцінку. А головне не це, головне от мені щось хтось розповідає іноземною мовою, шостикласник, наприклад. І для мене критерій, чи він досяг мети, комунікативної мети, чи я зрозуміла його ідею, чи я зрозуміла, що він хотів мені сказати, чи я зрозуміла його посил мені. Саме тоді, якщо мета досягнена, то це добре, це супер, і за це треба нагороджувати, а не треба, паніш, нам наказувати постійно за те, що десь якісь є граматичні чи лексичні помилки. Вони будуть все одно, спілкуванням вони виправляться. Любові, цифру, яку ви щойно назвали, вона просто вражає. Тільки вдуматися, 11 років ми вчимо іноземну мову. Хоча її можна вивчити за рік, певно, вже якусь так, на побутовому рівні. На побутовому рівні, ну, десь, мабуть, за рік-півтора точно можна вивчити мову. Це все залежить від частотності, звичайно. Чим більше часу я приділяю вивчення мови, тим, але, в принципі, за рік-півтора можна досягти рівня, як мінімум, intermediate. Це рівень, ну, навіть будемо говорити правильними, рівня B1 можна досягти. А B1, рівень B1 за мовною шкалою, це рівень, який дозволяє досить таки вільне з помилками, але вільне спілкування на побутовому рівні. Тобто, якщо на побутовому рівні, то цього рівня буде досить. Мені здається, то, можливо, фахівцям необхідно просто переглянути навчальну систему, переглянути програму, за якою йдуть діти. Вбивати роки на щось таке, що не є дієвим, мені здається, зайве. Звичайно, зайве. Тут справа не скільки в програмах, скільки в вчителях і в методах виконання. Тому що програма не каже, яким методом ми досягаємо мету. Програма показує мету, до якої ми маємо підійти. А для того, щоб досягти цієї мети, ми працюємо кожен день на уроках, тобто виконуємо певні завдання, активності тощо. І саме підхід, як ми це робимо, чи ми це робимо, я вчитель, я все знаю, я Бог, а ви мене всі тут слухаєте, що я вам кажу, чи я людина, я вам допомагаю, я знаю предмет, я знаю і я можу вас, як це називається, classroom management, тобто я можу вас направити, я можу бути фасилітатором, і я допомагаю вам дізнаватися. Це ці дві різні речі. Тобто саме тому ми поставили на майбутній рік дуже амбітну мету в плані Go Camps. Ну, по-перше, в цифрах ми хочемо запросити вже 1000 волонтерів, мінімум 700 шкіл, 100 тисяч дітей. Тобто в нас такі колосальні прекрасно, цілі. Тобі треба тільки ставити, щоб вони здійснилися. Тому що для того, щоб здійснити багато, треба до багатого. Якщо ми ставимо планку тут, то ми можемо навіть до неї, може,
тільки дійдемо. А якщо ми ставимо високу планку, навіть якщо ми до неї трішки не дійдемо, але все одно ми подолаємо більший шлях, ніж якби ми поставили меншу ціль. Ось так, але основна зміна – це в програмах і контенті. Тобто ми будемо робити тренінг для вчителів, де головними темами буде навчання навичкам 21-го століття. Тому що школа не навчає життю після школи. Школа наразі, те, що хоче Міністерство освіти зробити, те, що правильно, тобто змінити, це змінити школу від інституції, де отримуються знання, до зробити школу інституцією, де здобуваються певні компетентності, вміння. Тобто навчити, тобто не навчити, а надати можливість дитини розвинути здібності, скіли, навички, які дитина зможе реалізувати. Тому що дитина не має бути, людина не має бути банком знань. У нас зараз є інтернет, у нас є Google, знання відкриті в відкритому доступі, і протягом декількох секунд у нас є доступ до будь-яких знань, що завгодно, з будь-якого предмету, з будь-якого напрямку. Тобто, що має робити людина? Вона має вміти використовувати, аналізувати, знань дуже багато, критично оцінювати джерела, чи є джерело надійним, чи є джерело ненадійне, як я можу це знання використати, як я можу спільно співпрацювати з кимось для того, щось зробити, тощо. Тобто, треба розвивати критичне мислення, креативність, емоційний інтелект, тощо. Тобто, є ті навички, які вже є дослідження, які будуть необхідні для того, щоб бути успішними в 20-му році, в 25-му році, в 30-му році. Оце до них треба йти, тому що нашим дітям жити не за... Ну, вони зараз живуть, але самостійно вони будуть жити там, в майбутньому, і треба дітей готувати до того. Тобто це навички 21-го століття. Потім ми говоримо для того, щоб їх реалізувати, будемо говорити про проєктний метод навчання, ми будемо говорити про... Дітьми просто будуть ставити задачі, вони мають розробити шлях до вирішення цієї задачі, вирішити цю задачу, зробити щось і презентувати. Тобто презентаційні навички – це теж дуже важливі навички. Тобто ми будемо говорити про те, що програми будуть складатися в різних напрямках, що мова не має бути метою навчання. Мова – це інструмент, спосіб. І мотиватором самоговоріння буде не те, що стоїть вчитель над ними і каже, ви зараз говорите англійською мовою, а їм будуть запропоновані для дослідження та пошукової діяльності ресурси іноземною мовою. І буде іншомовний волонтер, який буде з ними в спілкуванні, спільно виконувати певні проекти, і відповідно у дітей буде мотивація говорити, використовувати мову не тому, що це мовний табір, а для того, щоб дійти до цієї мети, до якої вони спільно йдуть з іншомовним волонтером. В них буде мотивація говорити іноземною мовою. Тобто вони будуть поступово, бояться вони, не бояться, але вони щось, хто боїться говорити, буде щось шукати, їх як мінімум починати щось пасивно, а потім починати ті пасивні знання, які він отримує, вже переводити в актив, говорячи з волонтерами і ділячись тим, що він знайшов. Йому все одно треба буде показати, розказати тощо. Тобто ось така ідея. Тобто мову ми використовуємо для того, щоб навчити дітей, підготувати дітей. І саме дослідження, які ми після пілоту дуже багато читали, і досліджень, так ось багато досліджень показують, що саме під час екстракурикула, тобто під час позашкільної діяльності, діти в основному, це світовий досвід, вивчають набагато більше, ніж під час навчального процесу в школі. І це майже по всьому світові. Тому ось ми вважаємо, що ми хочемо зробити такі табори, як трампліном, площадкою, де вчителі через те, що над ними не будуть стояти органи там освіти тощо, тобто, що в них буде воля, їм не треба буде виконувати плани. Якщо вони чогось не завершать, щось не виконають, це не буде критично, тому що це табір, це розважально, тому що між проєктною діяльністю будуть там якісь фанові активності тощо. Тобто це буде такий активний з розумовим розвитком відпочинок. Тобто вони, окей, виходить, робимо, не виходить, відкладаємо, робимо щось інше, тому що, знову ж таки, це табір. Тобто вони можуть відпрацьовувати якісь нові методики, нові методи, і діти будуть зацікавлені, тому що вони будуть активними учасниками цього пошукового процесу. Ці пришкільні табори,
Я ще постійно, тільки на цей рік, чи також продовжиться пізніше? Ми плануємо, у нас плани ого-го, ми вже розрахували, що через 5 років ми хочемо охопити 1,5 мільйона дітей, тобто всі ці діти, які зараз в цій ланці, вікові обмеження, які в нас є на програми, які ми будемо навчати вчителів розробляти, це 10-15 років, і що діти в цій віковій категорії, якраз всі діти зможуть пройти через ці табори. Тобто ми відкриті, ми нікого не залучаємо до участі, ми хочемо, ми минулий раз робили, отримали 500 заявок, в цьому році ми отримали 1000 заявок, в наступному році ми сподіваємося отримати ще більше заявок. Тобто ми хочемо розвивати цей процес і ми будемо його розвивати. Волонтери відгукуються, вже подають активно свої заявки. Звичайно, у нас вже, зараз не скажу, скільки точно волонтерів зареєструвалося, але знаю, що волонтери зареєструвалися зі 130 країн світу до нас. Прекрасно. Це прекрасно. Це показує, причому ті... Волонтер ж приходить, не тільки навчає мови, скільки він всього цікавого може розповісти про свою країну. Звичайно, це ж культурний обмін, це обмін якимось досвідом, тому що волонтери приїжджають, є декілька типів волонтерів, які приїжджають в Україну з минулого до досвіду. Тобто один тип волонтерів, які приїжджають, це студенти. Студенти, яким потрібні волонтерська практика для того, щоб далі бути успішними в житті, тому що на багато проєктів, на багато jobs, видів робіт, можуть не взяти, якщо немає волонтерського досвіду. Тобто для них це галочка в резюме і можливість зробити щось корисне, побувати в іншій країні, вони це як відпочинок з користю розглядають. Другий тип волонтерів – це наші експати та діаспора, яка хоче приїхати, причому діаспора не лише першого покоління, яка виїхала ось зараз, туди там 10-15 років тому. Це діаспора, яка може бути другого-третього покоління, і це люди, які хочуть приїхати назад на батьківщину, але й зробити щось корисне. Тобто і для них це можливість зробити якийсь плюс своїй батьківщині і відвідати місця свої, де проживали їхні батьки там тощо. Ось. І третя категорія волонтерів – це люди, які от волонтери United Nations, так, або інші волонтери, тобто які не бачать свого життя без волонтерства. Тобто в нас була, наприклад, одна волонтерка, яка подорожувала по світу, побачила по проєкту, вона вирішила, а чому ні? Вона була на шляху до Парижа з Індонезії, тобто, а чому б не зупинитися в Україну на місяць-два і не поволонтерити, не поспілкуватися з дітьми, не зробити щось корисне. Вона прожила в Україні 2 місяці і потім взяла участь в проєкті, потравелд, трішки поподорожувала і потім поїхала до Парижу, потім вона поїхала до Марокко, потім до Англії, я так по Фейсбуку слідкую, куди вона їздить. Ось, чому б ні? Тобто, інша волонтерка, наприклад, приїхала до нас і після повернення в Англію відкрила свою власну громадську організацію, яка називається Refugee Language Initiative, яка надає послуги, яка організовує курси, мовні курси для біженців з Сирії та інших країн, тобто по всій Європі. Вона побачила, і потім вона з нами спілкувалася і сказала, я побачила, як ви робите, як ви зробили орієнтаційний для нас тренінг, як ви, що ви для нас робили, як саме це. Тобто я зараз це використовую для своєї роботи в тому числі. Тобто ось є такі от моменти. І це обмін. А ще через те, що ми просимо, щоб волонтерів приймали не готелі їм не цей, а щоб це було максимально дешево та корисно, це приймати в хост фемели, приймаючи сім'ї, налагоджуючи певні зв'язки між людьми, тобто між особистісні стосунки, між волонтерами та людьми. Приклад, є в нас волонтер, який в Харкові був, відкрив рахунок на ім'я дівчинки в сім'ї, яка зараз в 11 класі, і туди відкладає кошти на її навчання в Європі за кордоном. Тобто, і ось це один лише приклад. Так, тобто, і я знаю, що Лоренс недавно був пару місяців тому, по-моєму, чи або місяць тому приїжджав в Україну, і він приїздив до тієї сім'ї, тобто він обов'язково відвідав Київ, Харків, потім він ще в Полтаві був, гадячи, тобто, і вони спілкуються, і вони продовжують спілкуватися, і в них якась дружба розвивається тощо, і це плюс. А чим більше буде волонтерів сюди приїжджати, тим і більше того, волонтери, повертаючись, вони розповідають про те, що вони побачили в Україні, тому що не лише ми розбиваємо наші стереотипи про людей з інших країн, а розбиваються стереотипи у
іноземців, які приїжджають в Україну, вони багато в нас в фідбеках писали, що вони думали, що Україна – це похмура індустріальна країна, в якій йде війна. Тобто і вони, ну, якщо ви скажете комусь, в Україні йде війна, тобто в нас є певні, коли вони певні образи, тобто, з'являються. А коли вони приїхали сюди, подорожували тощо, тобто вони завжди повністю поміняли свої враження, тобто і приїхали туди, і багато писали постів в Фейсбуці, і підтримують нас. Тобто це добре для кращого позиціонування України в світі в тому числі. Ну ж таки, як я вже сказала, як ми відносимося до інших, так і інші відносяться до нас. Любов, як ви вивчили англійську? Не повірите, в університеті. В школі навіть. В школі я навчалася в звичайній школі, там був 1-2 уроки англійської, починалася з 5 класу. А в основному це університети, потім під час роботи. Тобто я викладала англійську мову досить багато років, і лише останнім часом я займаюся тренерством, а зараз взагалі перейшла в громадську організацію. Що ж, я хочу вам подякувати за те, що стали гостею сьогоднішньої нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, Любов Залюбовська, координатор навчальних проєктів громадської організації Global Office. Була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.